звичайно, команда грала, видно, на перемогу, але не вдалося. От ваша думка з приводу сьогоднішнього матчу, що відбулося взагалі в цій грі? В цій грі? Я не знаю, ми зараз не маємо емоцій прямо гру коментувати. В грі багато чого відбувалося, там і хороші моменти, і погані моменти. Да? Ну, то, що чим закінчилось, ну, да, ми повинні вигравати, значить, додавати більше і вигравати вдома, і перемагати ще тих троїх, четверих, я не знаю, скільки їх там товаришів. Да, для мене не зрозуміло, як можна зарахувати гол, потім не зарахувати. Ми передивилися, чистий гол, Савошко забиває, ми не зараховуємо. Там його ще і толкали, там, якщо навіть щось не зараховує, там пенальті. Вроді ми і время переіграли, якщо вже не, там, на перемогу, вже не треба, щоб ми виігрували. Ну, вже хоча б тоді там вийшов час свистіти. Я не знаю, емоції такі там. Як може київську команду судити київські судді? Для мене, ну, це теж незрозуміло. Тому що в них там пише Донецьк, ну, ми всі знаємо прекрасно, скільки вони років вже базуються в Києві. Да? Приїхали, нас вдома познущались. Ну, не можна. Я розумію українські реалії суддійства і те, що, ну, проїсходить. І ми також не святі і багато, але є приділ. Определенно є якийсь совість. Да? Не виходить в тебе дотягнути, да? Змирись з тим і вже свисти, там, я не знаю, нічого, що. Ну, вже відміняти чисті голи, додавати ще час, я не знаю, такі емоції були, там, дискваліфікують тренерів, які виходять там і судді б'ють, да, на кубок ситуація була. Ну, і тут я недалеко від цієї ситуації теж був, щоб мене дискваліфікувати, бо тому емоції вже не стримуєш і просто несешся вже, хочеш, там, я не знаю, натворити ділов, да. А чим, ну, я не розумію, от, знову ж, ці назначення, да, там, ну, що, давай поїдемо десь на виїзд, і, може, з нами хоч колись поїдуть на судити хмельницькі судді. Ну, бо буде тоді так, або там, взагалі, ну, я не знаю, чим там займаються на верху, хто там цим руководить, я не знаю, дилетанти, професіонали, хто називається професіоналом, роблять такі речі, не, ну, для мене це незрозуміло, що, і які емоції там. Ну, знаєте, як вам, трибуни кричали, але це то, що вони кричали, там треба бити, відбивати, навірно, блядь, руки-ноги збити за таке знущання в нас вдома при наших болівальниках. Просто не наші болівальники, не наша команда, не наше місто, не наш мер, не люди, які тут живуть просто і цінують це місто, не, просто не заслуговують, щоб вдома нас так судили. Вже є задача, відривайте нас на виїзді, там як хочете, ну, не дома. Дякую.